Розпочнемо з Донецького напрямку, де наші бійці продовжують демонструвати успіх в районі Лимана. Зокрема, вже офіційно було підтверджено, що наші бійці звільнили населений пункт Середні та Шандриголова і продовжують наступати поблизу населеного пункту Колодязі та Південного Сходу в районі Ямполя. Ну і окрім цього, кілька російських джерел зазначали, що Збройні сили просунулися на південний схід від Колодязів та ведуть бої вже поблизу Зарічного, а воно, варто зауважити, лише в 12 кілометрах від Лимана. Водночас військові окупантів повідомляли, що українські воїни продовжили, прорвали російську оборону біля Ямполя, аби об'єднатися з іншими підрозділами поблизу Зарічного. Ну і попри те, що вже кільце навколо Лимана замикається, російські військові, російські загарбники не планують звідти виходити, адже їм російське командування надало наказ тримати оборону попри все і залишатися там до останнього. Тож очікуємо приємні новини від Генштабу впродовж найближчих днів. Ну і підемо далі якраз до Білогорівки, де наші військові також продовжують розширяти плацдарм в напрямку Лисичанська та Криміної, аби перекрити головний вузол постачання боєприпасів для окупантів в Лимані, а також і в Сєвєродонецьку. Ну і трохи нижче по лінії фронту то окупанти продовжили обстрілювати позиції наших бійців з мінометів та ствольної артилерії та намагалися якраз під її прикриттям штурмувати такі населені пункти, як Зайцеве, Майорськ, Веселу Долину, Бахмутське, Одарівку, Кудрюмівку, Нью-Йорк. Але, на щастя, наші бійці відбили усі спроби їхніх атак.